Дивіться, так само я для групи ми ввели означення підгрупи, так само для кільця ми ведемо значення під кільця. Значить, якщо К відносно операції додавання і множення кільце, а Е В порожня підмножина кільця К, то Е називається під кільцем кільця К. Наша звертаю вашу увагу, я вже не пишу знаки нерівності. Тут це не проходить. Тут треба писати словами, або знак нерівності не можна писати. Значить, Р є під кільцем кільця К. Якщо закінчите значення. Якщо що? Якщо R відносно операції додавання і множення само є кільцем. Правильно. Тобто означення аналогічне до означення підгрупи. Так само, значить, що у вас можна навести приклади. Є так звані тривіальні підкільця, це які? Приклади, які у вас приклади? Тривіальні підкільця. Саме кільце К є під кільцем. Так, К. І так зване нульове кільце. Тобто кільце, яке складається з одного нуля, воно є також під кільцем кільця К. Нульове кільце зрозуміло. У вас нуль і дві операції, додавання і множення. І як би ви нуль не додавали, не множили, за межі нуля ви не виходите, і всі аксіоми виконуються. І це якраз той випадок, мабуть, єдиний, коли нуль збігається з одиницею. Тобто, коли нуль є і нейтральним відносно додавання, і нейтральним відносно множення. Так зване нульове підкільце. А от повертаючись ще назад, пам'ятаєте, я вам казав, що в деяких теоріях оці дві аксіоми включають в означення кільця. Так? Так от, якщо дивіться, де у вас відбувається оця тонкість, чому включення або не включення цих аксіом в означення кільця, воно впливає на щось. Дивіться, якщо ви включаєте оцю аксіому шосту, п'яту і шосту в означення кільця, то тоді нульове кільце у вас не буде під кільцем. Вибачте, а К під кільце К? Так, К під кільце К. Так само група Ж є під групою самої себе. Це так звані тривіальні приклади. Нульове тоді вже не буде під кільцем. Чому? Тому що у вас одиниця в кільці К і одиниця в цьому нульовому кільці, вони будуть різними. А має бути одна і та ж сама. Зрозуміло? Тобто оцей тезис, що ми вважаємо за базисні аксіоми, він дуже важливий. А щось у нас тут виходить оце тривіальне, так? Далі, приклади які? Те, що ми з вами розглядали, наприклад, кільце парних цілих чисел є під кільцем. Кільце парних цілих чисел є під кільцем кільця цілих чисел, це в свою чергу є під кільцем кільця раціональних чисел, це в свою чергу є під кільцем кільця дійсних чисел. Так? Це в свою чергу є під кільцем кільця дійсних чисел. Такий приклад. Значить, так само є, як і для підгрупи, у вас виконується теорема критерій під кільця. Критерій під кільця. Теорема 31. Критерій під кільця. Значить, непорожня підмножина R кільця К буде під кільцем кільця К тоді, лише тоді, коли виконуються наступні умови. Перша і друга умови, вони цілком очікувані. Що це за умови? Що R має бути чим?
Дивіться, на множині К у вас задано дві операції – додавання і множення. Причому відносно додавання за аксіомою К є чим? Групою. К є адитивною групою. Наша перша дві умови – це що таке? Переписування умов для підгрупи, для адитивної підгрупи. Тобто що у вас має виконуватися? Що якщо А, Б належить до Р, то тоді А плюс Б належить до R, якщо A належить до R, то тоді мінус A також належить до R. Правильно? Тоді мінус A також належить до R. А ще з'являється третя умова, яка? Дивіться, що у нас третя умова також цілком очікувана. У нас вже ж не одна операція, а дві. Наша друга також має бути якось згадувана. Яка тут сама важлива аксіома? Замкненість відносно множення. Значить, якщо елементи А, Б належать до R, то тоді добуток А на Б також належить до R. Оце у вас теорема критерії підкільця. Доведення аналогічно до теореми про критерії підгрупи. Навіть можна використовувати.